Дефолт перенесено, ризики відтерміновано. Світова економіка отримала час для перегляду валютних пріоритетів. Долар – нині основна резервна валюта світу. Можливість настання дефолту у Сполучених Штатах змусила замислитися світову громадськість, чи не варто звернути увагу на іншу валюту та змінити резервні пріоритети. Так, мир пережив, условно говоря, риски того, що Америка не вирішить питання до 2 августа. Но реально при этом большинство инвесторов понимают, что проблема, то, грубо говоря, не решена. Да? Она как бы временно, найдено временное решение, которое помогло как минимум отсрочить решение вопроса на более долгосрочную перспективу. Диверсифікація національних резервів – процес затяжний. Різко відмовитися від однієї валюти та віддати перевагу іншій не наважиться практично жодна країна. Тож, на думку фахівців, до моменту, коли нацрезерви стануть диверсифікованішими та вага долара у них стане менш значущою, пройде не один рік. Можна до 25 років для того, щоб перейти на якусь іншу систему розрахунків. Но, возможно, ринок буде диктувати свої якісь правила, і, возможно, це відбудеться швидше. Існує безліч причин, чому долар не втратить власних позицій у світовій економіці. Одна з них – зелений – виступає основною платіжною валютою світу. Тож, доки існують імпорт та експорт, доти долар триматиметься на плаву. Значних коливань, яких значних змін не може відбуватись по ряду позицій. Перше, як я вже наголосив, що це є валютний резерв багатьох країн світу. Друге, долар, євро, всі прирівнюються інші валюти світу. Китай має десь біля 2 трильйонів китайської валюти як резерв свій, і з них 1,1 трильйона доларів це є борг державних Сполучених Штатів. Навіть попри гучні заяви політиків Китаю, вони не наважаться відмовитися від долара, переконані фахівці. Мовляв, єна використовується тільки всередині країни. Торгівля ж тісно прив'язана до зеленого. Китай свою зовнішню торгівлю з більшістю країн веде в доларах, і тому юань зараз не є резервною валютою, тим більше він не вільно конвертована валюта. В якомусь, можливо, недалекому будущем ми весь мир, не тільки ми, весь мир відкажеться, в принципі, від долара, як від єдиної валюти, яка обслуговує міжнародні розрахунки. І, скоріше всього, в якійсь перспективі ми перейдемо до мультивалютної в системі розрахунків. На думку фахівців, кожна держава на національному рівні таки спробує провести валютний перерозподіл у власних резервах. Однак на зміну папірцям роблять ставку на тверду валюту. Багато країн наращують резервування в золоті. Да? Частично люди виходять, опять же, частично страны виходят в другие валюты, которые они считают такими более спокойными гаванями. Що ж до ризиків можливості дефолту у Сполучених Штатах Америки, аналітики сходяться на одному. Ця держава контролює фактично усю світову економіку, а тому за необхідності з легкістю увімкне друкарський апарат і випустить потрібну кількість зелених.